новое видео. Я вам покажу, что тоже добавила со мной. А знаешь, что я сниму? Захожу. Такая-то какой-то. Ну и что, Софийка, ты нашла? Нет. Почему? Пойду схожу, ходи. Забрала у Елизаветы, она врёвалась. Вот этот фонарик разъездился. Даже я не могла посветить, потому что он разъязан. А что ты сняла свій гольф і вділа ту кофту, я не можу понять. Чего? Вона ж маленька на тебе. Не Що, знаю. понравилась кофта чи що? Да нет. Просто было холодно. Вот я её Ну так взяла. що ти не вділа свій гольф, коли він валяється перед нами? Просто холодно. Так, ти пограєшся і віддасиш Ярославу. Воно все мокре обратно. По якому? Вот. Як? Не знаю. От і я не знаю, як ти умудряєшся. Вот купила. Ти вже спать хочеш, дорогая. Ти ж рано встаєш. На. 7 утра ти вже встала, вже пора спати. Вчора ти все время нахрапела. Я не буду тебе нести. Куда? Куда? Іди пошукай бабушки Клаві ту ринку. Іди посиди під диваном.